Да мы уже выйдем с цієї бабулі чи ні? Срочно треба вийти на вулицю, подихати повітрям. О, бабулечка. Бабуля, прощай. Опа. Та я по колу пройшовся. Давайте сюди зайдемо. О, це моє улюблене місце. Я йду наліво. О, всі ключики зверху. Всі ключі зверху. О, що це, що це? Не заходити сюди, не можна, йду далі. Так, тут, о, тут цей годинничок стоїть. Він якийсь, мабуть, відкритий можна. Я не... тебе бачу. Хто? Бабулечка, оу, фу, що сталося, іду вище, іди сюди, це закрито, думаю, зараз він мене вже тут хоче, ей, бабуль, ні, я, ні, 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 ні,